Не можу поставити. По одному. Гинуть наші воріченьки, як роса на сонці. Запанує ними, браття, у своїй стороні. Меч ворогам! Україна! Поводу все! При відступу прийшлося нам зробити цю таку акцію, підпалити цього моста. От. Але ж ми ще перед тим, як цей міст був частково просто спалений менше, ніж був на кінці, то пообіцяли кияни, що міст буде встановлений всім, незалежно того, чи буде він ще горіти, чи не буде, він буде встановлений наразі. Міст нам прийшлося спалити, тому ми за це не переймалися, тому що знали, що ми переможемо так і так, і міст буде відновлений в повному його обсязі, найбільше, чим він є, тому ви бачите, що міст поставили десь по боку. Це подяка киянам за підтримку цих подій. І я думаю, що наш приклад отримує всі учасники цих подій. Всі разом відновили те, що понищили. І це ще раз нас об'єднує, але вже в будівництві нової країни. За час майданівських подій, коли ми люди у штаб принесли більше мільйона. Ті кошти їли, і просто виділили, а громада вирішила виділити на відновлення мосту і на ту тротуарну